Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Коли помер кривавий Торквемада, пішли по всій Іспанії ченці. Задягнені в лахміття, як старці, підступні пастухи людського стада. Ой, як боялися святі отці, чи не схитнеться їх могутня влада. Душа єретика, тій смерті рада, чи ж не майне десь усміх на лиці. Вони самі усім розповідали, що інквізитора уже нема, а люди, слухаючи їх, ридали. Не усміхались навіть крадькома, напевно, дуже добре пам'ятали, що здох тиран, але стоїть тюрма. У неділю 29 січня, на 94-му році життя, нас покинув український великий поет Дмитро Павличко. Людина, яка вклалася мистецькою часткою в такий собі в поетичний фундамент, фундамент поетичного українського паласу, якщо хочете. І ми дякуємо йому за цей його всесвіт, що він нам його подарував. Ну, а у мене в гостях сьогодні теж один з зодчих інженерів українського поетичного паласу, і це Дмитро Лазуткін. Вітаю. Моє вітання. Це передача «Поезія Київміста» на радіо Київ 98 FM, і ми говоримо про українських поетів і слухаємо їхні вірші. І це головне в нашій передачі. Коротенька інформація. Дмитро Лазуткін – український поет, журналіст, телевізійний продюсер, спортивний коментатор. Отак коротко. І в мене перше питання. Український поет, а потім іде решта. Журналіст, телевізійний продюсер, спортивний коментатор. Ти заробляєш поезією? Я заробляю всім потроху, ну, крім того, від початку повномасштабного вторгнення з 2022, з лютого я фактично працюю ще військовим кореспондентом, я отримав акредитацію від Міністерства оборони, неодноразово був в зоні бойових дій, ну і не лише там, а працював от на цій новій ниві для себе. Тобто, мені цікаво те, що цікаво в цей момент. Я не боюся займатися якимись новими для себе справами, не боюся адаптуватися. Тобто, у мене розум доволі гнучкий. Знаєш, от я дивився декілька твоїх репортажів з зони бойових дій. І розкажи от нам, якщо можна детально, як це – бути там, бачити це і разом з тим бути журналістом, продовжувати, висвітлювати це, можливо, беземоційно. Ну, від початку кожен, якось мені здається, з громадян України шукав якесь місце своє в нових реаліях, незвичних, до яких ніхто не був фактично адаптованим, так, ну, можливо, окрім професійних військових, які прийшли АТО і так далі. Я побачив свою роль, ну, найбільш логічно на той момент в тому, щоб висвітлювати, розповідати історії, розповідати про героїв, про яких, можливо, не знає широкий загал. І було бажання, ясна річ, побувати в гущавині подій, тобто так я на Київщині, був на Чернігівщині, на Сумщині, потім, ну, як війна відкочилась від Києва на Харківщині, в Дергачівському районі, на Донеччині. Ти досі їздиш? Під Бахмутом. Ну, зараз невеличка пауза через те, що у мене цикл інтерв'ю готується, знову ж таки, з військовими спортсменами, зі спортсменами, які пішли воювати. І це теж, ну, певний процес, який займає час. І при нагоді я так намагаюся бувати в зоні бойових дій. Це і цікаво, і страшно, але водночас розумієш, що хлопцям, які там постійно, не на кілька годин там, так, опиняються на передовій, їм набагато важче. Тому якось, ну, це навіть не розділити якось цю місію, а якось побувати там, зрозуміти, поспілкуватися, це дуже важливо. З цього приводу декілька питань. По-перше, ми всі сподіваємося, що скоро наша перемога. Ми просто сподіваємось, принаймні. Сподіваємося. Дуже. І намагаємось робити всі хоч щось для цього. Після війни ти згадав таке, ти сказав таке слово «герої». І дійсно там буде багато, там вже багато героїв. І ми сподіваємося, що вони залишаться живі і пронесуть цю пам'ять. Як ти думаєш, держава наша буде якимось чином промотувати їх,
задля іміджу України. Як це робили в Радянському Союзі. У них дуже потужна машина була промоції цієї політичної. І нам вона необхідна. Я думаю, це буде не як в Радянському Союзі, але я думаю, що наше суспільство приречене на те, щоб жити з новим пантеоном героїв. Це точно. Тому, що... добре, а суспільство – суспільство. Вибачай, що перебиваю. Але тут необхідна допомога держави. Безпосередня допомога державі необхідна, звісно ж. І це місія держави, врешті-решт, тому що це переродження держави як таке. Тому хто, як не держава, має стимулювати це і підтримувати, і вбудовувати, власне кажучи, цей новий міф, заснований на реальних історіях, реальних, справжніх, невигаданих, і головне, наших героїв. Так. Ну, от дивись, ти був там і будеш, я так розумію, ще їздити і робити репортажі. Як ти гадаєш, поезія? Чи може вона допомагати людям після війни виходити з цього психологічного стану складного? Ну, як відомо, поезія – це сама по собі така терапія. І, вочевидь, допомагатиме однозначно, і зараз допомагає багато кому. Тобто, якою має бути поезія, яким має бути висловлювання взагалі поетичне в наш час – це теж питання. Я його собі ставив, і я теж розумів, що вірші після Аушвіца, як то кажуть, так, що після 24 лютого теж моя поезія змінилася, і у мене багато з'явилося саме не мовних текстів, а от таких верлібрів сюжетних, це справжні, всі реальні історії тих людей, з якими я спілкувався, переважно на деокупованих територіях. Ті історії, які пропускав через себе, частина з них не стала телевізійними репортажами, тому що все-таки певна там збалансованість має бути на телебаченні, так? Журналістські стандарти, а поезія – це все-таки більш суб'єктивний спосіб говорити про те, що тобі відгукується. Але разом з тим і більш вільний. І більш вільний, то ніхто тебе не обмежує. Це, власне кажучи, простір абсолютної свободи для людини, яка звертається до поезії, окрім, звісно ж, якихось речей, які обумовлюються наявністю смакових рецепторів. Ну так, так. Ну а були у тебе приклади, коли поети виступали перед нашими військовими? Ну, були приклади. Під час АТО ще багато дуже ми їздили із Артемом Полежако, який зараз на Згвардії, із Сергієм Жаданом, який зараз волонтерить, з іншими хлопцями. З Оленою Герасим'юк, яка допомагає активно госпітальєрам, з Любою Кімчук, яка сама з Луганщини. Їздили багато, виступали, і завжди от з хвилюванням їдеш, але відгук був дуже позитивний. Тобто, ти розумієш, що це треба. Але тоді була інша інтенсивність бойових дій. Все-таки зараз на передовій це не зовсім доречно, зважаючи на те, що якщо там я був в Бахмуті раніше, ніж от почалася там найгарячіша пора, але й тоді вже там була активніша шалена, там танки, там артилерія, там РСЗО працює. Тобто наші, їхні постійно постійно якийсь рух, там мінометники приїжджають, ті поїхали на завдання. Ну тобто, отак от було. А зараз я думаю, що там ще більш гаряче. Ну тобто, це точно більш гаряче, так. Ну і поезія, ясна річ, якісь виступи, принаймні, публічні, там, трохи не на часі, але поезія сама на часі завжди. Завжди. Тому що це, як ми вже знову ж таки скажемо, як ми сказали вже, це і терапія, це і унікальний спосіб передати свої почуття. Ну що, давай спробуємо тоді провести цю терапію і послухати сьогодні в нашій передачі перший вірш Дмитра Лазуткіна. Що запропонуєш нам? Я прочитаю текст з своєї свіжої нової книги «Закладка», яка вийшла у 2022 році. І там є тексти, які були написані до початку вторгнення ще, але там є певні прочуття. І тексти, які написані вже після. От текст з тих, що до. У березні морозному чи в квітні, коли зірки, мов рани ножові, знайди слова, які комусь потрібні. Знайди слова, допоки всі живі. Нехай вони гарчать, як дикі звірі. Нехай розкажуть, як насправді є. Господь рятує кожного по вірі. І кожному по справах роздає. І небо розкривається на весну. І летять над супермаркетом дими. І раптом я ніколи не воскресну. Можливо, не побачимося ми. Але блищить важка роса на вітах. Так сонячно і вранішньо блищить. У цьому світі важко не любити. Практично неможливо не любить. Лови сніжинки теплими губами, коли епохами в німе кіно. І в шибку б'ються
ангели лобами, а демони всередині давно. Як на мене, пророчі тексти, і березень, і квітень, які у нас були страшними, і демони, які були всередині давно, власне кажучи. Я дивився в проєкті «Слово», здається. Значить, слухав цей вірш, і у мене питання: летять над супермаркетом дими. Це взагалі. Ти про що думав, коли писав це? Це взагалі, от якось виникло, і потім, ну, після того, що відбулося, тому що... Ну так, чуті, так, там, так. Це просто, я згадав, і мені страшно стало, звідки приходять ці рядки. Іноді я не з тих людей, які вважають, що там поезія мені там з небес надиктовується, але все одно якісь такі пророчі моменти, які просто були замальовками, здавалося б, ні звідки, які з'явилися, от потім от так от відгукуються. А як ти взагалі пишеш? Ти чекаєш, поки воно прийде, чи ти сідаєш і починаєш виписувати? Переважно народжується все з якогось образу, з якогось рядка, але це для мене не робота, це точно. Тобто у мене є прозові, там якісь твори, коротка проза, так, вона от з'являється у мене ситуативно переважно. І коли я планую щось написати, або якісь є запити, якісь замовлення, можливо, від якогось видання, з поезією все інакше. Тобто це від якогось імпульсу з'являється текст. Ну, я хочу сказати з приводу твоїх імпульсів. Дмитро має, ну, я б сказав, декілька, але це більше, ніж декілька поетичних збірок. Це «Дахи» 2003 рік, «Солодощі для плазунів» 2005 рік, «Набиті травою священні корови» 2006 рік, «Бензин» 2008 рік, «Добрі пісні для поганих дівчат» 2012 рік, «Колядки і вальси» 2014 рік. «Добрі пісні про поганих дівчат». А я що сказав? Для поганих дівчат. Вибачайте. «Добрі пісні про поганих дівчат» 2012 рік, «Колядки і вальси» 2014, «Червона книга» 2015, «Артерія» 2018, про які ми ще поговоримо, цей проект, і, відповідно, «Закладка» 2022 рік. Часто до тебе приходить? Доволі часто. Я навіть, ну, так. Якщо книги у мене виходять, ну, 3-4 роки інтервал між ними, то доволі часто виходить. Ну, але це всі книги, до речі, в закладці, абсолютно всі тексти нові, вони не дублюють тексти з попередніх книжок, як траплялося раніше. Тобто я міг іноді включати якісь ранні тексти в подальші книжки. Тут все написано от в цьому інтервалі з 18 по 22. В одному з твоїх інтерв'ю я дивився з приводу закладки, і ти говорив там, що мав би випустити, але от так, ну, сталася гаряча фаза війни. Це пророча назва, просто закладка, вона вийшла, так як закладка. Але потім... з часом же ж видав. Там за 2 місяці після того інтерв'ю десь, да, за 3? Вийшла книжка, ну, то наприкінці жовтня. Так, наприкінці жовтня. Весні мав випустити і випустив. Видавництво «Стара Олева» повернулося до цієї історії, запропонувало видати книгу і запитали, чи є якісь нові тексти, які я хотів би включити. Я довго думав, чи це окрема історія, яку варто видавати потім, постфактум, але зупинився на тому, що... Там ще 3 роки чекати ці вірші не мають. Ну, так, вони, ну, мають звучати зараз і десь бриніти тут. Ну, а дивись, стільки книг, стільки збірок, вони купляються? Ти відчуваєш, що ти на них маєш фінансовий зиск? Ну, у мене були презентації по містах. От були в Києві, в Житомирі, в Івано-Франківську, Тернополі, Львові, Черкасах, в Погребах під Києвом презентація була. Планується ще у Чернівцях, як мінімум, можливо, в Одесі і ще одна у Львові. Тому, ну, є запит, просто я не їду просто так. Це є якесь запрошення, є якісь люди, які розуміють, що це потрібно там, в тих містах. Приходить чимало людей на виступи, ми виступаємо разом з композитором, з піаністом Борисом Севастьяновим, з яким познайомилися під час АТО і заснували ще тоді, у 18-му, навіть раніше, спільний проект «Артерія», у мене і книжка так називалася. Так. От, і, ну, книжки розбирають, переважно все, що ми привозимо, або видавництво пересилає, книжки розбирають, купують їх. Це, ну, не те, щоб такий якийсь великий заробіток, але це, ну, нормальна жива історія, яка має запит, тобто ми нікому не нав'язуємо, там не погрожуємо, що купували книжки, вони самі. Ну да. А літагент тобі треба, як ти гадаєш, як поету? Мені літагент... Не знаю, чи літаген потрібен мені особисто, тому що, ну, у мене за
роки творчої діяльності, вже там багато контактів в різних містах, в різних сферах. Можливо, і не завадило б, але якби хтось від видавництва займався там мною там більш там щільно, там так і допомагав в плані там піару, просування, якихось анонсів, реклам, домовленостей. Але за великим рахунком не так же, бо видавництво так, тим займається. Хотілося б більше, ясна річ, уваги, але це кожному автору хочеться більше уваги. Немає там, я не чув про жодного автора, який би от вважав, що от він оцінений там повністю і він задоволений цим. Всім хочеться більше перекладів, більше публікацій, більше виступів. Я готовий надати більше уваги тобі як поетові і пропоную прочитати другий вірш. «Мертві вогні над живими річками. Пси, що гризуться, так аж калічить. Злість, що стає твердою, мов камінь. Злість, яка тисне, і злість, яка личить. Що там віщують дерева ранкові? Що там шепочуть похилені віти? Іноді краще битись до крові, аніж прощати або терпіти. Ті, хто чавили, і ті, що казали, як говорити і що говорити, завжди ховалися в темні портали і заповзали щорами під плити. Чуєш на місяць вої гієни? Чуєш, від вітру скриплять рештування, коли герої сходять зі сцени, щоб осягнути силу мовчання? Як розказати, чітко і чесно, як пронести крізь усю холоднечу пекло земне, ніби царство небесне? Тиху відвагу і внутрішню втечу? Пий свої трунки, гризи свої лікті, погляд важкий у підбитого звіра. Є хтось приречений в цьому порідді, саме на ньому тримається віра. Віра, яка проростає з бадилля, з темних дворів, з привокзальних буфетів. Віра, яка виникає з безсилля і божевілля мертвих поетів. Де твоя правда? Де твої вміння? Мов потрапляєш у пастку зникому, а поміж тим проростає коріння, і перші птахи повернулись додому. Ніби все просто, ніби все вчасно. Ось вам парковка. Ось вам криниця. Сійся, родися, країна прекрасна. Сійся, родися. Сійся, родися. Гарне бажання. І побажання. Так. В 2018 році в видавництві «Старого Лева» вийшла «Артерія». Розкажи нам, це ж не просто літературний твір. Вже наразі, сьогодні. Розкажи, спочатку була ідея написати. Надихнувся, випустив книгу, збірку. Не зовсім так. Спочатку з'явилися вірші, потім ми познайомилися з на Луганщині, власне, з Борисом Севастьяном, композитором з консерваторської освіти, який був відомий кількома такими хіп-хоп піснями російськомовними, до речі, які там антиросійські, політичні, з ненормативною лексикою, які мали там, кілька з них мали мільйонні перегляди. Тобто це була така соціальний реп такий був. І ми з ним познайомилися, хоча він не асоціює себе хіп-хопом, він пише таку класичну академічну музику, в тому числі музику для фільмів, музику для комп'ютерних ігор. І у мене був текст «Забувай», я кажу, от мені здається, що ти б написав і було б гарно, давай виконаємо. Ну, зробили це, виконали це на фестивалі «Воїни світла», здається, в Харкові. А потім з'явилися інші пісні, частково вони з'являлися на радіо, були просто мелодекламації під музику, були, власне, такі закінчені пісенні тексти. У мене на YouTube-каналі там є це все. Була скільки пісень записано? Ну, десь 8-10. Ну, майже альбом. Майже альбом, так, так. Були доволі успішні там по переглядах на кшталт українських танків, особливо коли на них ще такий кліпчик зробили на YouTube-каналі Генштабу і розмістили там. А, я бачив цей кліп. То там було багато. А ми самі зробили теж, намонтували завдяки Сніжі Петровчук, яка назнімала багато матеріалу саме от під ДАПом, під Донецьким аеропортом, чи тоді, тобто реальних танкістів, які потім стали героями України, як Євген Межевікін, який у нас там присутній, якому присвячений цей текст «Українські танки», як багато інших. От так з'явилися пісні патріотичного такого змісту, з'явилися ліричні пісні, такі про кохання, тому що там, де поезія, там завжди кохання поруч, а як без цього? Є такі. Ну, треба сказати, що Дмитро один з тих авторів, поетів, який вміє читати поезію, вміє читати свою поезію. На відміну від багатьох авторів,
нема куди правди діти, вони всі знають це, про, власно, що треба розвивати це, і у Дмитра це гарно виходить. Так само дуже гарно виходить цей проєкт «Артерія», я раджу всім зайти в Ютуб і подивитись. Єдине, що вам раджу, заходити на канал Дмитро Лазуткіна, тому що там ви зможете побачити все відео. Інакше, якщо ви будете писати «Артерія», то після танків буде якась російська рок-група. Так, є російська рок-група, яка складена з якихось колишніх учасників, там, чи то Арії, чи то когось там. І це якісь такі нам чужі продукти. Ми про це не знали, чесно сказати. Мене більш за все, що турбує, те, що ти пишеш українською «Артерія», а воно видає, якщо українською, то «Артерія», і оця, значить, російська група. Тому я, заходьте, будь ласка, Дмитро Лазуткін на YouTube-канал, і там побачите все відео. І послухайте ці пісні. Вони гарні. Скажи, що це за музика? Ну, питання, мабуть, більше до композитора, що це за музика. Але, з іншого боку, це музика, яка виростає з текстів. Переважно у нас текст першочерговий. Це музика... Це десь це симфорок, десь це латіно-хіп-хоп, десь це щось, я не знаю, це якась еклектична штука така. При тому, що є пісні такі, навіть, як на мене, доволі такі радійного формату, але передусім це така от суміш жанрів. У нас немає продюсера, який би це сформулював і направив би нас в якесь таке от русло шоу-бізнесове, тому ми як творці підходимо, як митці. Була ідея знайти продюсера, знайти команду? Була ідея, от спочатку у нас була дівчинка, яка Настя, яка займалася цим, і нібито все почалося, а потім у неї в особистому житті відбулися зміни, вона пішла служити в правий сектор, і зараз в українському війську вона, і відтоді ми якось, просто, ну, якось не співпало, не подарувала нам доля якось ту людину, якій би це було б цікаво, і яка би якось би з нами увійшла в контакт. Ну, якось так. Тобто... А як відбувався? Я так розумію, зараз ви не граєте. Ну, виступали на презентаціях наших книжок, моїх книжок, оцієї книжки «Закладка» в цих містах, тобто там було читання під фортепіано, плюс ми кілька пісень з репертуару «Артерії» виконували. Там «Мов трава» лірична пісня, кілька. Ще «Забувають» то саме. Так, 2-3 пісні завжди у нас звучали. Ви ж всі в Києві мешкали на той момент. Хто де? Були хлопці з Харкова. От, як відбувався репетиційний процес? Це ж живий колектив. Я приїжджав до Харкова, або якщо у нас були виступи тут, то ми робили таку сесію, і хлопці приїжджали тут, ми десь на репетиційній базі збиралися, орендували якесь приміщення або у друзів. Ну, тобто так от якось було. При тому, що у мене, ну, пісні на мої вірші з'являлися і до того, там ті ж самі «Козак Систем» співали, там десь пісень 4-5 у них точно є на мої вірші. Але мені хотілося все одно щось таке, що відчуваю я так, як відчуваю. І мені здається, що це більше моє, однозначно. Це, можливо, менше комерційний продукт, що бізнесовий, але це більше я, принаймні. Ну, знову ж таки, а можливо, просто не співпали ще пазли, і, можливо, вони співпадуть. Не завжди пазли співпадають одразу. Так. Тобто іноді потрібен якийсь час, щоб все зрослося. Ну, а проєкт «Артерія» – це гарна музика, це гарна лірика, те, що називається в музиці, слова, тексти. І я не думаю, що ця музика, тобто я впевнений, що ця музика повинна звучати в радіоефірі наших передач, адже вона трішечки вище, аніж там два акорди. Ну, однозначно. Вона набагато мелодійніша, і в неї закладені завдяки тобі, твоїм текстам, сенси. Ну, от я думав, що ще не занадто це, можливо, складно для кого? Для 18 років? Можливо. Ну, тут не річної віці, насправді. Тут питання до того простору музичного, який у нас був сформований до війни, наприклад. Так? Ясна річ, що він змінюється, і зараз теж змінюється, і зараз він більш сприятливий, насправді, для цього. І я тому і кажу, що, можливо, ще ці пазли якось зійдуться, і ми звучатимемо, «Артерія» звучатиме Більш широко. Більш широко, так. Я впевнений в цьому. Ну, окрім того, що Дмитро пише тексти для музикантів, про що я постійно говорю нашим поетам, пишіть тексти для музикантів, щоб вони співали ваші тексти. Вони стануть більш відомі, більш цікаві, можливо, тому що кожен через себе пропускає. Дмитро, окрім того, що пише тексти для музикантів, пише вірші, є журналістом, він також є спортсменом.
Ну, зараз ні вже, але до певного часу я виступав на доволі високому рівні. 10 років тому я припинив виступи в рингу кікбоксерському, так би мовити, остаточно, але на той час я так, я вже був бронзовим призером Кубка світу в Ялті, був переможцем Кубка Європи в розділі Full Contact, і на чемпіонаті України з козацького двобою у мене було і срібло, і бронза, і золото в різні роки. Ну, от бачиш, почав скромно, а врешті аж закінчив правдою. Та, ну, це не якісь такі великі досягнення, тому що у нас дуже багато, набагато класних бійців і набагато більш титулованих, ясна річ. Але це частина мого життя, без якої я не був би собою, це точно. Ну, це факт. Давай ми підійдемо до обговорення твоєї спортивної складової після наступного вірша. Наступний вірш, до речі, не пісенний, це саме от такий от неримований сюжетний верлібр, про який я говорив трохи на початку. Хороший план. Темна енергія спалахує і проривається. Вночі мені подзвонив мій перший тренер з карате. Каже, що хоче вбити Путіна. Зізнається, пробував самотужки направити енергетичні потоки, але ні, там кругова оборона ледве отягнувся від контрудару. Переконує, нам потрібно згуртуватися. 100 мольфарів, повторює, потрібно хоча б 100 мольфарів. Цілий підрозділ, так би мовити. Хтось відволікатиме, хтось прикриватиме, хтось буде відтягувати увагу на себе. Хтось атакує. Ціла стратегія. Просить, допоможи зібрати цей військо чаклунів. Здавалося б, поклади слухавку і забудь. Але я скидаю тісні обладунки. І стаю у це магічне коло. І ті, хто поруч, теж приєднуються. Я хочу вбити Путіна, говорить володар вогню. Я хочу вбити Путіна, повторює касир супермаркету. Я хочу вбити Путіна, лунають голоси з підземки. Я хочу вбити Путіна, шепоче мені на вухо дівчина з помаранчевими дредами. І місяць вигинається, ніби пастуший ріжок. І ніч перетворюється на вогняний напій. Вбити Путіна, вбити Путіна. Виявляється, потрібно лише 100 мольфарів. Вбити Путіна, вбити Путіна. Врешті-решт, не найгірший план. Темна енергія спалахує і проривається. Потяг пролітає, не зупиняючись. Лялька вуду в руках шамана починає горіти. Круто. Круто. А от як володар чорного поясу першого дану з кемпо карате, чемпіон України з козацького двобою і переможець Кубка Європи з елітних боїв в Full Contact за версією IFF, може писати такі фантастичні... Це для мене це якийсь фантастичний журналістський опис коротенький. Не знаю. Ну, важко дуже пояснити природу власної творчості. З іншого боку, хтось інший, напевно, і не здатен пояснити в силу об'єктивних причин. Але так чи інакше, для історії це випадок не унікальний. Я люблю згадувати про те, що Аристотель займався кулачним боєм, Піфагор займався панкратіоном, тобто, ну, нинішні ММА фактично, так же міжні набожства. І Піфагор також боксував. Тобто, це була нормальна практика для античних часів. Ну і Хемінгуей, врешті-решт, як відомо, захоплювався боксом. І далі можна ще перелік продовжувати. Тому, я думаю, для мене це дуже цікава практика. Я і зараз, хоч я вже активно не виступаю, але продовжую займатися кікбоксингом, іноді відвідую тренування з тайванського боксу. Ну, для себе, фізкультура так. Для себе. Ну, фізкультура, можна сказати так. Але стаю в спаринги з юними хлопцями, які зараз виступають на змаганнях, весь час себе тестую. У мене товариш, він там чорний пояс з бойового самбо і світовий призер, здається, 7-го чи 8-го року. Він, якось я запитав його, розкажи мені про козацький двобій. Він сказав, ну, ти ж розумієш, це все непогано. Єдине, воно ж не розвивалось просто. А решта мистецтв розвивалось. І тому, ну, якби важко протиставити козацький двобій якимось всесвітньо відомим мистецтвом бойовим. Що ти скажеш з цього приводу? Я думаю, що козацький двобій, ну, цікавий тим, що там багато дуже розділів. Тобто там є розділи близькі до змішаних іноборств, є розділи близькі до семіконтакту, є розділи близькі до
повноконтактного кікбоксу. Є розділ ближчий до тайського боксу, тому там зазвичай багато спортсменів, які займаються і цими видами спорту, mm-hmm. також вони виступають паралельно у змаганнях з козацького двобою, але за іншими правилами. Тобто, я думаю, це цікава практика. Принаймні, коли я ще виступав на цих турнірах, там ще була обов'язкова вимога в шароварах боксувати. От я хотів запитати, це обов'язково? Тоді було обов'язково. Зараз, наскільки я бачу змагання, вже ні. Тобто цієї вимоги як такої немає. Тоді, вочевидь, це була, був якийсь спосіб ідентифікації. Ну так. Ну, але зручно. В шароварах насправді зручно. Є така версія, що шаровари через те, що вони широкі, вони приховують рухи ніг. Абсолютно вірно, абсолютно вірно. У мене були дуже широкі шаровари, і тому удари ногами, особливо по корпусу, лоу-кіки, вони менш помітні, скажімо так, тому що... Ну, а для бійця важливо бачити рух ніг, да? Так. Відповідно. Це цікавий досвід, знову ж таки, і практично складова тут, напевно, що є. Ну, і знову... Ну, а на вулиці, вже... умовно кажучи, на вулиці козацький двобій. Ну, козацький двобій на вулиці працює цілком. Працює? Чому ні, звісно ж. Ну, тобто, ми ж розуміємо, що є там з козацького двобою якісь показові виступи, ну, так, там так. З бойового бока, так? А є люди, які виступають на повноконтактних змаганнях, і так само виступають хлопці, які там чемпіонами є з козацького двобою. Зараз активно, я як спортивний коментатор не раз бачив на турнірах з ММА, цілком спокійно виходять і перемагають часто. Серйозно? Так. А в світі як козацький двобій? Чи це суто українська тема? Коли я виступав, тоді були змагання, чемпіонат України був, mm-hmm. і, здається, не було чемпіонату світу. Ти стаєш чемпіоном України, але ти не їдеш на чемпіонат світу, обов'язково чемпіонат Європи. Зараз відбуваються змагання. Хоча, ну, ясна річ, що там переважно все-таки представники з інших видів єдиноборств, які підлаштовуються під ці правила, вони виходять і виступають за от цими змагальними обмеженнями, ну, за цими правилами. Хто у нас найвідоміший боєць з козацького двобою в Україні? Ну, я так не скажу. Багато людей пройшли через ці змагання, mm-hmm. але хто з них вихідець, там, з якого там стрілю, мені важко сказати. Так. Тому що, знову ж, там багато розділів, багато вагових категорій. Це, як така змагальна практика, корисна, як на мене. Ну, от я знаю, що з козацького двобою і не тільки з нього, але ще і з кудо він виступав. Трома Щербатюк, призер всесвітніх ігорських боксингу за версією ВАКО, в Бірмінгемі став бронзовим призером. І, до речі, військовослужбовець ЗСУ зараз. Він також виступав із військового двоборства, там, де є рукопаш, і з козацького двобою, і з кудо. Тобто, ну, людина випробовує себе за різними правилами. Ну, можливо, за версією однієї там якоїсь федерації там змагань не вистачає. У людини є здоров'я, є сили, там він не травмувався, ну, він на піку форму. Чому б ще не поїхати кудись, не побоксувати? Ну, так от. Ну, говорячи про змішання бойових мистецтв, не можна згадати, що кемпо карате ще в твоєму, в твоїй обоймі. Ну так, це базовий мій від початку якого я, власне кажучи, і стартував. Ну, я прочитав, що кемпо – це загальне найменування всіх бойових мистецтв. Так, так. Ну, але там є нюанси, що ну, ми коли вчилися свого часу, це було не спортивне, в першу чергу, єдиноборство. Mm-hmm. Тобто там була атака, там пах, горло, очі, ну, mm-hmm. і таке інше. Тобто це прикладний вид, mm-hmm. суто прикладний, такий, як кравмага, наприклад. Так? Mm-hmm. Теж прикладний, дієвий вид бойових мистецтв. Це більшою мірою бойове мистецтво, ніж спортивне єдиноборство. Але там закладається і філософія, яка притаманна для східних бойових мистецтв. Там це все, цьому всьому багато уваги приділялося. А вже технічно, потім, коли ти виступаєш на змаганнях там, де там в рукавичках, ясно, що ти попрактикуєшся. Тож я для себе ходив, наприклад, там ще на секцію боксу окремо, там, щоб трохи руки поставити, ну, да. так, щоб звикнути до роботи. Тіла, так, та й взагалі до роботи там в капі, в шоломі, в рукавичках. Це ж теж абсолютно інше вже. Специфіка є, звісно. А, звісно. Ну, дивись, в репі є батли. Я знаю, що у поетів, в принципі, є щось подібне. Вони не так часто практикують це, але кемпо-поезія. Або поезія кемпо. Ну, є слем-поезія, фактично, це такі от поетичні батли. Це було популярне десь в другій половині 2000-х, 2008, 2007, там, 10, 12, ну, десь так от. В ті роки я був чемпіоном України з цього. Так, в Харкові, в рамках фестивалю «Остання барикада», ми з Артемом Полежакою були в фіналі, пройшли в фінал, і там багато, до речі, там класних поетів брали участь. Там, але це фристайл, чи це просто свої тексти? Це не фристайл, це тексти, але підбираєш під формат. Кемпо. Ну, а так. В хіп-хопі є поняття
Сайфер – це те, що ви робили. Угу. Це коли ми читаємо свої тексти, просто читаємо свої тексти. І є батл. Угу. І це вже геть інше. Це інше, я згоден. Я ще виступав, до речі, на чемпіонаті Європи, а там теж з слем поезії. Дуже дивно було, як чемпіонат Європи з поезії, так і на слем. Так, це артистична подача своєрідна, вона відрізняється від таких літературних читань традиційних. Там є формат, 3 хвилини у кожного, там є специфічне налаштування, свій якийсь образ, якийсь мінімальний перформанс. Ну, цікава штука, вона від Америки пішла, але тоді на чемпіонаті Європи у нас в фіналі угорець і іспанка зійшлися, і угорець переміг, але це було в Будапешті, там дома, свої стіни допомогли, але іспанка була просто фантастична, просто в неї такий речитатив вона видавала, якийсь неймовірний, і знову ж таки, я пригадую таку експресію, це було класно, цікаво, взагалі цікавий досвід. Ну, цікаво, різні мови, люди, в принципі, не всі розуміють, про що вони читають, але тут важлива експресія і подача. Так, так. Це класна штука, ну, але знову ж таки, якось в Україні цей рух потроху-потроху так дійшов до такого занепаду і перейшов в якісь інші штуки, але поезія розвивається, я думаю, що якісь такі змагання, вони так чи інакше в якійсь формі будуть повертатися, бо особливо для авторів-початківців, коли багато адреналіну, бажання проявити себе, заявити про себе, висловитися, коли є експресія і впевненість у собі, то воно вихід знайде. Ну, у нас не змагання. У нас не змагання. У нас не змагання, ми просто любимо слухати вірші наших поетів. Тож, прошу, будь ласка. Я зараз би переключився на таку ліричну тему. Якраз у мене відкрилася книжка на такому літньому, світлому, теплому вірші. Щедрі дощі розхитали загати, хмара повзе, ніби ніч невичерпна. Те, що тобі я хотів би сказати, я промовляю від імені червня. Наша розбіжність така несуттєва, наша печаль не така вже й всесвітня. Все, що про тебе шепочуть дерева, я промовляю від імені липня. Видихи пристрасті, крики кохання, правда солодка і правда нестерпна. Те, що не може сховати мовчання, я промовляю від імені серпня. Серце здригається несамовито, я йому вірю, так само, як ти мені. Я промовляю від імені літа, я промовляю від власного імені. Красиво. Красиво. Багато красиво. Було красивих текстів, написано перед війною. Говорячи про чемпіонат Європи, от, з поезії, багато було людей, до речі? Чимало, хоча, ну як? Ну, в середньому, назви цифру. Ну, так. Глядачів, чи? Глядачів, глядачів, слухачів. Ну, 400-500 людей, тобто це був такий зал, не знаю, там подібний там, ну, до молодого театру, можливо, до чогось такого, так. Український перекладач, поет, письменник, літературознавець, викладач Дмитро Чистяк мені не в ефірі сказав: «Денисе, ти знаєш, у нас ще дуже непогано з поезією. Коли у нас поет починає, або група поетів представляють свої вірші, то приходять слухачі. Я постійно спостерігаю за кордоном, якщо 10 приходить, то це клас, клас, клас». На початку передачі ти говорив, що ти багато їздиш по Україні і що приходить чимало людей. Ти спостерігаєш, по-перше, в середньому, знову ж таки, цифра. Що таке чимало у тебе? Ну, важко сказати, залежить від локації. Ну, умовно кажучи, там, якщо йде презентація якась, ну, у нас ножки, у нас камерні вечори, у нас концепція така сама по собі, там, якщо 50-60 людей приходить, це я вважаю, що цілком нормальна це історія. Нормально. Так. Так. Це не погано і не добре, це нормально. Це нормальна така середня історія. Знову ж таки, залежить від реклами на місцях, від багатьох дуже чинників, багатьох факторів, але от так. Хто в основному приходить? Жінки, чоловіки, вік? Та по-різному, аудиторія змінюється насправді. Я пам'ятаю, колись у мене був виступ в Черкасах, в залі було 98 людей, з них 96 – це дівчата-студентки. Ну, тобто це ідеальний варіант, це був мій перший виступ в Черкасах. На другий виступ в Черкасах прийшло
прийшли інші люди. Більше було хлопців. В мене з'явилася поезія, вже з'явився реквієм, з'явилися українські танки, почалося вже АТО. І прийшли військовослужбовці, з азовці прийшли трохи. Аудиторія змінюється іноді. Зараз я розумію, що мій читач став дещо старшим. Це і плюс, і мінус. Бо з одного боку хочеться весь час, щоб було якомога більше молоді, а з іншого боку, аудиторія там старша, зріла, там люди там 30-40 років, це більш сплатоспроможні, наприклад, люди, які приходять, і кожен купив собі по книжці, там, або там, більшість купила собі книжки. Тобто для видавців це, мабуть, і краще. Тобто ти возиш з собою примірники? Видавництво передає, вони цим займаються здебільшого. І я так розумію, що це знову ж таки історія. Мені б хотілося, щоб було якомога більше молоді, але з іншого боку, це не означає, що там старша аудиторія там думає чи мислять, більш досвідчена, більш начитана, що вона не є цінною. Навпаки, вона теж є цінною апріорі. Тобто, я для себе ще не з'ясував, хто мій от такий середньостатистичний глядач, слухач, читач, можливо, і не варто цього робити, бо це все-таки з категорії якогось там маркетингу, а я автор, я пишу для тебе, для себе, і відчуваю і для тебе, обмовився, так, добре. Пишу так, як відчуваю, і я чесний з собою. Тому і потрібен тобі продюсер. Можливо. Або літагент, можна так його назвати. Не виключено. У тебе ж нема контрольованого фан-клубу. Тобто фан-клубу, який ти знаєш, що там в моєму фан-клубі там тисяча людей. Ні, немає такого. Люди пишуть, люди відгукуються, знову ж таки. Ти спілкуєшся з ними? Так, спілкуюся. Люди там постять в соцмережах якісь вірші. Шановні друзі, заходьте на сторінку Дмитра Лазуткіна, він відповідає. Так. Да. Він відповідає. Але є, до речі, в Фейсбуці сторінка, яку не я заснував, Дмитра Лазуткіна. Так, там є дві. Так, там, де англійським, латинкою, це я. Там, де кирилицею, це власне кажучи... Це типу офіційна сторінка. Ні, це прихильники заснували свого часу, 2015-му чи якомусь році. І іноді мені пересилають вони якісь повідомлення, я таким чином відповідаю, але не так оперативно. Так і є, на одну сторінку можна зафрендітись, тобто потоваришувати, а на іншу тільки підписатись і слідкувати. Там 5000 вже друзів, потоваришувати не так просто, це мені треба когось видаляти. Ні, тобі треба перенаправляти їх на офіційну сторінку Дмитра Лазуткіна. Можливо, так. Шановні друзі, наша передача підходить до свого закінчення, і я попросив би пана Дмитра прочитати вірш улюбленого поета. Улюбленого поета? Вірш? Чи є улюблений поет? У мене, слухай, десятки зо два улюблених поетів. Причому це найулюбленіші, розумієш? Тобто я дуже люблю там різних авторів. Я люблю Вінграновського, люблю Чарльза Буковського, люблю Горана Сіміча, боснійського автора, який мешкає в Америці, пише англійською. Зараз мені дуже подобається. Я, до речі, шукав його переклади, слухаючи твої інтерв'ю, я почав шукати і не знайшов українською мовою. Все російською. Були. Я не знайшов. В Гуглі, в кур'єрі на перших двох там сторінках не було. Але і мій друг, який зараз виїхав з Росії, який прикладав його російською, Андрій Сіньков, він зараз в Казахстані мешкає, також він там противник такий путінського режиму, але він дуже класно перекладав. Я читав і в його перекладах теж. Вперше я познайомився саме завдяки його перекладам. Так, це власне кажучи, автор, який писав про країну, яка пройшла війну, і цей досвід у нього так дуже, дуже співзвучний з моїм, скажімо так. Згадаєш щось, ні? Сіміча ні, неримовану поезію згадувати важко. Mm-hmm. Можу згадати, я не знаю, на якийсь старий ліричний красивий текст Вінграновського, «Сеньорита Акація, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, але осінь зійшла на плечі, осінь ви і осінній час, коли стало любити важче і солодше любити знов. Сеньорито, колюче щастя, що воно за таке любов? Вже б здавалося відгоріло, відпалало у тім вогні, ступцювало і душу, і тіло, вже б здавалось, на що мені, коли ж здрастуєте, добрий вечір, ви з якої дороги, пожежа моя, сеньорито, вогонь на плечі, осінь ви і осінній я».
Ну, це так, спонтанно, я дуже давно не читав це текст. Спонтанно і круто. Навіть незручно трохи стало. Якби я подумав і підготувався до цього, я би щось би підготував і зовсім красиво прочитав. А так, суто така от реакція моментальна. Це був Дмитро Лазуткін в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». Дякую. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі совреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM.